Мені кажуть, це 90-та зустріч у нашому 2022 році. І якщо перші ваші програми були, в основному це монологи про країну, про Славуті, що там відбувається, то починаючи з травня, ви вже відповідали на запитання. От сьогодні у мене, мабуть, єдине запитання підсумки цього року. Яким був для вас і для нашого міста? Мені здається, це очевидна відповідь, бо коли ми підводимо підсумки року, і кажемо, рік був важкий, бажано, щоб наступний був кращий. Ми просто не знали, що буде 22-й. Це справді інше життя, інше сприйняття світу, і ти розумієш, що навіть цінності в тебе змінюються. Ти приділяєш увагу речам, які необхідні тут і зараз, які рятують життя, які рятують людей, які дають можливість вижити. Але рік був дуже насичений на прийняття рішень і демонстрацію спроможності. Справді так. Справді Україна продемонструвала спроможність. І точно 22-й рік – це рік незламності. Ніхто нам не давав шансу, навіть наші найкращі партнери, друзі, які чекали, що ж буде. Скільки протримається Україна. І тільки потім почалася активна допомога. І сьогодні ми тиснемо, кажемо, давайте більше. Ми здатні зробити це швидше. Але це велика світова політика, і це треба розуміти, що швидко не буде. Україна вистояла, і Україна стала трендом в світі. Справжнім трендом. ЗСУ тут взагалі вне конкуренції. Це краща армія світу сьогодні. Ними захоплюються всі, а ми ними пишаємось і дуже гордимося. Прикро, що цей рік приніс нам втрати наших воїнів. Об'єктивно, що війна забирає завжди кращих. Бо краще намагаються бути попереду всіх, захищати всіх, собою захищати. Він приніс втрати і для Чорнобильської АЕС, Андрій Білик. Це велика втрата. Справді, неочікувано, несподівано, і ці втрати є. Але він приніс нам і розуміння гідності нашої, і того, що ми набагато що здатні. Які відгуки йдуть за кордону від наших матусь з дітьми? Кажуть, нашими дітьми там захоплюються. Це справді так. Захоплюються українцями. Бо Європа не чекала, що наше суспільство таке. Що ми готові працювати, ми не бажаємо бути просто на соціальному забезпеченні, ми хочемо працювати. Ми готові надавати послуги, яких в Європі немає. І ми навчилися це цінувати. Це ж круто, коли ми почали цінувати те, що в нас є. Це означає, що ми маємо шанс піти навіть далі, ніж сьогодні розвинений світ. У нас є цей шанс, і ми маємо його використовувати. Тренд України не має просто зникнути. Ми маємо його використати на 100%. Навіть остання зустріч в атомремонт-сервісі з президентом НЕК «Енергоатом» була саме про це. Сьогодні тренд навіть атомна енергетика України. Тому що коли лягає реактор, після обстрілів, після того, як спрацьовує аварійна система відключення, ми його піднімаємо в рази швидше, ніж цього очікували наші партнери. І вони дивуються, питають, як ви це робите. І сьогодні до атомної енергетики є увага. І ми можемо бути експортерами послуг в атомної енергетиці. І сьогодні варто задуматись про те, що НЕК «Енергоатом», можливо, має розглядати і інші майданчики, окрім України, щодо розвитку атомної енергетики. А чому ні? Ми маємо цей шанс використати на 100%. Народження України як держави, як нації відбулось, і ми маємо це розвивати. От цей рік дав нам такі полярні речі. Великі виклики, великі проблеми, страшні проблеми. Війна, смерть людей, зруйнування міст, блекаути, проблеми в енергетиці через те, що ворог себе саме таким чином веде. А з іншого боку, показав, хто такі українці. Дав нам зрозуміти самим, хто ми такі, що ми на це здатні. Славутич, березень, 26-те, тисячі вийшли і вигнали ворога. Ми могли таке уявити в минулому житті? Та ні, ні. Ми на День міста, я вже не пам'ятаю, коли збирались такої кількості одночасно. Протягом дня – да, а щоб одночасно, щоб вийшли всі. А тут вийшли, зранку вийшли. Без шашлику, це жарт, звичайно. Сьогодні ми можемо про це жартувати, а тоді було не до жартів. Але ми продемонстрували свою єдність. І це дуже круто, це дуже класно. І 23-й рік має бути проривним. Перемога, кордони,
звільнили, далі відбудова, але відбудова не ремонт, і просто відновили роботу. От сьогодні ми займаємось відновленням роботи. Знищили щось, ми відновили, відремонтували, щоб людей поселити, щоб школа працювала, садочок працював. А після перемоги це має бути повна реновація. Ми маємо будувати іншу країну. Це буде не швидко. Ну, не швидко, але й не так довго, як багато хто розмірковує десятиліття. Технології інші. Сьогодні технології інші, і ми маємо це зробити набагато швидше, але набагато якісніше. Якісніше в частині життя, якості життя, якості послуг. Тому 22-й рік – рік найважчий в нашому житті, 100%. Рік, в якому, я вже казав, ми заборгували нашим дітям, бо вони стали дітьми війни, і це ніколи не виправиш. Те, через що вони пройшли, навіть коли не було бомбардувань в твоєму місті, навіть коли не було знищення об'єктів, одні сирени чого варті. Ви згадайте березень, коли ми ночували в підвалах з дітьми, бо тут все гриміло, бо Чернігів стояв і відбивався, а над нами літало. Вся громада на сирену реагувала саме так. Сьогодні ми реагуємо по-іншому, розуміючи, що сценарії можуть бути саме такі. А тоді була реакція. І як на це реагували діти? От вони розуміють, що таке сирена, справжня сирена, не тренувальна, не просто спуститись в укриття, бо в нас сьогодні тренування про оборону, а по-справжньому. Тому ми винні дітям, і ми маємо це відпрацювати якістю їх життя на майбутнє. Оце, мабуть, має бути ключове завдання для нас. А сьогодні треба вистояти, треба допомогти нашим воїнам максимально, кожен хто чим може. Тому, починаючи з нашої найпримітивнішої елементарної акції «Одноденний заробіток». Да, це найпростіше. До роботи наших волонтерів, до роботи кожного з нас допомагаємо все для того, щоб ми якомога швидше звільнили нашу землю. Тому дякую всім словотичанам, дякую, до речі, вам особисто, вашій команді, бо інформація під час війни, я вважаю, що це питання взагалі номер один. Просто номер один. Навіть для ЗСУ номер один. Бо коли ти маєш розвідку, маєш інформацію, ти перемагаєш війні. Так само і на фронті цивільному, в тилу так званому, або в окупованих територіях інформація. Тому вам дякую за співпрацю в цей період. Сподіваюся, що ми будемо словотичанам і надалі давати об'єктивну інформацію, максимально її розкривати. Рік ми завершили прийняттям бюджету міста. На диво, ми майже виконали бюджет минулого року. Зрозуміло, що це пов'язано в переважній більшості з тим, що є достатньо нормальна зарплата для Збройних сил України, і відповідно ті військові, які сплачують податки в Славутичі, вони сплачували більше, ніж в минулому році. Тому ми трошки виправили свою ситуацію з бюджетом, але все одно його не виконали, це було нереально, тому що бізнес не працює і не може працювати. Комендантська година, відток населення, енергетичні проблеми, все. Ну, для бізнесу найважчі часи, особливо для маленького бізнесу. Бюджет наступного року не суттєво відрізняється від бюджету минулого року. Сьогодні ми кажемо про те, що ми забезпечили основні напрямки для того, щоб місто існувало. Були, до речі, дебати по бібліотекам, наприклад. Хоча тут хочу зразу застерегти від маніпуляцій, бо вже вони починаються. А, хочуть знищити бібліотеку, як це так, навпаки, коли ворог. Ні, в жодному разі. У нас справді бібліотека крута, але якщо заглянути трошки далі, у нас же ж не бібліотека, у нас бібліотечно-інформаційний центр. Давайте це розвивати. Ми сьогодні маємо змінити контент. Ми маємо там перешерстити ці палички і подивитись, можливо, щось не варто, щоб там було. Бо воно впливає на нашу свідомість, на свідомість наших дітей. Давайте все це перевіримо. І давайте проаналізуємо, які цільові аудиторії відвідують бібліотеку і чому інші не відвідують. Що треба зробити для того, щоб відвідують. Тому це такий трошки літній душик був для бібліотечної системи, для відділу культури. Але це сигнал для всіх. От те, про що я казав, ми маємо побудувати нову Україну. Ми маємо і Славутич перезавантажити. Подивитись, що можна зробити краще. Де в тебе занадто великі витрати на те, що не користуються взагалі попитом у людей? Врешті-решт, ми працюємо для того, щоб люди отримали послугу. Якщо ми робимо послугу, яка не треба людям, навіщо ми витрачаємо на це ресурс? Давайте ми цей ресурс направимо на ті речі, які сьогодні людям більш потрібні.
Ми маємо бути дуже гнучкими. Те, про що я казав весь рік, ми маємо бути дуже гнучкими. Ми маємо підлаштовуватись під ситуацію, яка вона є. Сьогодні вона така, ми працюємо так. Завтра вона змінилась, ми змінюємось абсолютно адекватно цій ситуації. Немає часу аналізувати і думати, а як воно буде і прогнозувати. Ми не спрогнозуємо, як буде. От в війні точно не спрогнозуємо. В мене час ці прогнози можливі. Тому бюджет прийнятий, місто з бюджетом, всі головні соціальні напрямки на мінімум перше піврічне забезпечені, школи, дитячі садочки працюють, працюють в тому режимі, якому дозволяє безпекова ситуація, енергетична ситуація, вона теж непроста. Працюємо з тим, щоб покращити ситуацію із енергозабезпеченням. Все ще чекаємо генератори, які сьогодні дефіцитні не лише в Україні, насправді вони дефіцитні за кордоном, бо і там люди злякались, що і на них може вплинути ситуація в Україні. Купили собі генератори, їх не вистачає, просто не вистачає. Ціна піднялась, в тендери ніхто не йде приймати участь за бюджетні кошти, бо знають, що оплата буде після поставки, а бізнесу це не вигідно, бо черга за генераторами стоїть. Ну, проблем чимало, ми їх вирішуємо, але це поточні проблеми, я б їх навіть не виділяв, вони абсолютно об'єктивні для цього часу. Тому рік завершується і, мабуть, ключове, що ми чекаємо, це емоційного перезавантаження. Чекаєш, коли завершиться цей рік, все, щоб підвести якусь риску і розуміти, тепер ми йдемо далі, ми йдемо до перемоги, вона має бути, і ми тільки наближаємося до неї. До Нового року це відчуття таке, треба дотриматись, треба вистояти там, з теплом, з водою, з електрикою, бо ми ще не знаємо, що нам ворог подарує на новорічну ніч. Ну, не знаємо. Там, дуже б хотілося б, щоб максимально громад залишалось з електроживленням. Ми бачимо, що енергетики працюють дуже ефективно, дуже якісно. І навіть там під Києвом, де по 3-4 доби не було зовсім навіть на критичних об'єктах електроживлення, де під питанням було зливати вже систему опалення чи не зливати, відновили. Подають по годинам, подають по графікам, виходять на графік. Можливо, вдасться нам, але все залежить від ЗСУ, тому велика подяка і ключова подяка від нас всіх – це тим, хто на фронті. Вони все тримають. Коли за півгодини до наступаючого Нового року ви будете згадувати 2022, ну, які самих ярких дня ви згадаєте і два самих негативних дня у 2022 році? Самий негативний – 24-й, однозначно. Я думаю, він для всіх самий негативний. Негативним буде, мабуть, 24 березня, коли почались бої під Славутичем, 23-24 березня, а яскраве 26 березня. Коли ми вийшли, це було неймовірно. Ми цього не усвідомлювали в той момент. Це можна усвідомити тільки після, аналізуючи, дивлячись, взагалі, як ми це зробили. Це нереальні речі. Це нереальні речі. Другий яскравий день. Ви знаєте, я, мабуть, нічого такого особливого не виділю. Немає. Свят немає в цей період. Немає. Там для дітей намагаєшся щось зробити, але відчуття свята, воно все одно відсутнє, воно не таке. Навіть ти, коли посміхаєшся, десь на підсвідомому рівні себе зупиняєш і розумієш, що не все так просто. Тому з важких днів їх буде два. Кожен день, коли ми прощаємось з нашими героями, це теж дуже важкий день, тому можна назвати їх там до 20. Але якщо виділяти два, то це будуть ці. А яскравий день – це 26-те. І тут велика подяка всім славутичанам. Це було неочікувано, мені здається, для всіх. Для самих нас було неочікувано, що ми це зробили. Дякуємо і бажаємо вам, щоб наступний рік був більш радісним, чим нинішній. І перемога була раніше, 9 травня. О, супер. Супер. Я побажав НАЕКу, щоб 15 енергоблоків працювали в енергосистемі України якомога раніше, а до 9 травня перемога – це було б круто. Ми дуже цього чекаємо. Все може бути. До речі, світ дуже непередбачений. Все може бути. Все може змінитись в один день, але для цього треба зусилля не лише нас, не лише навіть Збройних сил України, всього світового співтовариства. І тут світ має продемонструвати свою єдність навколо демократичних цінностей, навколо людських цінностей. Врешті-решт, треба розуміти, коли ми кажемо демократичні цінності, щось таке незрозуміле для нас. Демократія, вседозволеність, різні думки. Демократичні цінності – це людиноцентристська політика, коли головна людина, все, що ми робимо, має бути на користь цієї людині, кожному з нас.
Оце ключове. І цей світ, який живе такими парадигмами, який живе саме такими цінностями, він має бути ще більш об'єднаним, і тоді ця війна справді може дуже швидко завершитись. Але вона має завершитись виключно на кордонах звільненої України. По-іншому бути не може. Ми не готові до компромісів. Ми не готові до компромісів. Наші хлопці, ті, які загинули, ті, які боронять нашу країну, не для цього стояли. Зрозуміло, що можна там розглядати варіант, але ні. Але ні. Тому світ має об'єднатись, і 9 травня – це круто. Це дуже оптимістично, на мій погляд. Мені здається, що буде дуже важко виконати це побажання, але я до нього приєднуюся, я вам дякую за нього. Thank you.